Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо роздивлятися наші фундаментальні теми, наш блок, який призначений самому початку вивчення хімії, і темою нашої сьогоднішньої зустрічі буде така. Хімічні формули речовин, прості і складні речовини, багатоманітність речовин, метали і неметали, металічні та неметалічні власті елементи, розміщення їх в періодичній системі. Що ж таке хімічна формула речовини? Це умовний запис, умовне позначення складу речовини за допомогою хімічних символів і індексів. Перед вами є формула кисню. Ми бачимо, що кисень складається з двох атомів оксигену. Кількість атомів, нагадуємо, показує індекс. Маленька циферка, яка пишеться справа від хімічного елемента. Що ж таке коефіцієнт? Це цифра перед хімічною формулою. Якщо потрібно позначити не одну молекулу, а якусь іншу визначену кількість, то використовують коефіцієнти. Ось перед вами приклади. 2О. Що це означає? Це означає, що ми маємо справу з двома атомами оксигену. А нижче формула 3H2. Оця вже формула позначає, що ми маємо 3 молекули водню. 4 натрій хлор. Це означає, що маємо 4 молекули повареної солі, натрій або хлориду натрію. 5CO2. Це означає, що ми маємо 5 молекул вуглекислого газу. 5 молекул вуглекислого газу. До речі, коефіцієнт, який ставиться перед формулою, показує кількість атомів кожного з елементів, які знаходяться у формулі. Не кількість атомів, а відноситься до всіх елементів, які знаходяться у формулі. Наприклад, якщо ми візьмемо 5 молекул вуглекислого газу, то ми можемо сказати, що тут знаходиться 5 у 5 молекулах вуглекислого газу знаходиться 5 атомів карбону і 10 атомів оксигену. Тобто 5 помножимо на 2. Запам'ятайте, коефіцієнт може показувати кількість будь-яких частинок – атомів, молекул чи іонів. Важливо дуже, щоб він стояв на початку формули. Якщо речовина немолекулярної будови, то говорять не молекула, а формульна одиниця. Коефіцієнт 1, як і індекс, у хімії не пишуть. Хімічні формули деяких сполук містять круглі дужки. Індекс після дужок указує на кількість груп атомів, що записані в них. Наприклад, у формулі гідроксиду кальція є дві групи OH. Оця двієчка, оцей індекс показує саме кількість груп, які взяті у дужки. Читають кальцій OH двічі. Або ось іще приклад. Алюміній NO3 тричі. Ця формула говорить, що в складі її є один атом алюмінія і три нітрогрупи. Якщо розбирати за кількістю атомів, то можемо сказати, що є один атом алюмінію, три атоми нітрогену і 9 атомів оксигену. Читається, ще раз нагадую, алюміній NO3. Якісний і кількісний склад речовин відображають їхні хімічні формули. Зверніть увагу на екран,
значить, ми маємо речовину воду. Якісний склад води – це символ гідрогену і символ оксигену. А от кількісний склад визначається за допомогою індексів. Індекс 2 показує кількість атомів гідрогену. Ну, одиничку, як відомо нам уже, ми не пишемо. Тобто це означає, що в молекулі води є два атоми гідрогену і один атом оксигену. Це кількісний склад. А які саме атоми формулюють молекулу, утворюють молекулу, оце вже є якісний склад. Опис якісного і кількісного складу води за формулою. Ми так і будемо говорити. Вода складається з двох атомів гідрогену і одного атому оксигену. Молекули обох речовин, які є у нас на екрані, тобто молекули води і перекису водню, утворені атомами гідрогену і оксигену. Це їх якісний склад. Ще раз говорю, кількісний склад говорить, про кількісний склад говорять індекси. У молекулі гідроген-пероксиду два атоми гідрогену і два атоми оксигену, на відміну від води, яка містить два атоми, ще раз, гідрогену і один атом оксигену. Як же класифікують неорганічні сполуки? Найпростіша класифікація неорганічних речовин – це прості і складні. Прості поділяються на метали і неметали, а складні речовини – оксиди, основи, кислоти і солі. Це чотири основних класи неорганічних сполук, які ми називаємо складними речовинами. Простими називають речовини, які утворені одним видом атома, або які утворені атомами одного і того ж хімічного елемента. Деякі прості речовини складаються з молекул. Одноатомні молекули утворюють інертні гази, такі як гелій, ніон, криптон, аргон і таке інше. З двохатомних молекул складаються водень, кисень, азот і галогени – хлор, йод, бром, флуор і так далі. Три атоми в молекулі має озон – О3. Чотири – у молекулі білого фосфору – формула його П4. І вісім – у молекулі сірки. Перед вами ось вигляд молекули фосфору. Це молекула водню, молекула азоту. Інша група простих речовин має немолекулярну будову. До таких речовин відносяться усі метали, а також червоний фосфор, алмаз, графіт, сіліцій та ще багато інших. Їх хімічні формули записуються хімічним символом елемента без будь-якого індексу. Наприклад, ферум, фосфор, карбон, сіліцій, ну і багато інших. Як же розташовані метали саме в періодичній системі? Одна з груп простих речовин. Хімічні металічні елементи, які утворюють прості речовини з металічними властивостями, розташовуються у періодичній таблиці зліва нижче діагоналі – гідроген, бор, сіліцій. Також арсен, телур і астат. Вгорі праворуч розташовані отут неметалічні хімічні елементи, які утворюють прості речовини з неметалічними властивостями. Зверніть увагу, хімічний елемент і проста речовина подекуди співпадають. Назви хімічного елемента і простої речовини у більшості
випадків, як я вже сказала, збігаються. Тому слід розрізняти ці два поняття. Хімічний елемент – це певний вид атомів. Атоми хімічного елемента можуть входити до складу складних речовин або простих речовин. Можна охарактеризувати поширеність і форми знаходження хімічного елемента в природі, а також властивості його атому, масу, розміри або будову. А проста речовина відрізняється від хімічного елементу тим, що це одна з форм існування хімічного елементу в природі. Проста речовина характеризується певним складом, будовою, хімічними і фізичними властивостями. Її використовують для отримання інших речовин. Наприклад, хімічний елемент оксиген має відносну атомну масу 16. Оксиген може утворити просту речовину, яка буде називатися киснем. Вона буде складатися з двох атомів оксигену. І вже відносна молекулярна маса такої речовини буде дорівнювати 32. Нітроген входить до складу білків. Ми його записуємо отак. А азот, який утворений двома атомами нітрогена, використовують для отримання аміаку. Атоми гідрогену входять до складу молекул води. А водень легший за повітря. Зверніть увагу, що якщо йдеться про хімічний елемент, то ми маємо знати символ. А якщо йдеться про просту речовину, то вона буде обов'язково з указанням кількості атомів, якими утворена дана проста речовина. І проста речовина, ще раз повторюю, має певні властивості. Як же класифікуються хімічні елементи? Значить, прості речовини поділяються на метали і неметали. Метали утворені металічними елементами, такими як натрій, аурум, калій, фером, купром, кальцій і дуже багато інших. Неметалічні елементи утворені неметалічними елементами і утворюють такі речовини – азот, водень, кисень, хлор, фосфор і сірка. Фізичні властивості речовин. Це температура кипіння, температура плавління, температура замерзання, густина, прозорість, запах, теплопровідність і електропровідність, здатність притягуватися магнітом, колір, блиск і твердість. Хімічні речовини поділяють на індивідуальні речовини і суміші речовин. Індивідуальні речовини поділяють в свою чергу на прості і складні речовини, ми говорили вже про це, а суміші поділяють на механічні суміші і розчини. Про це ми дещо детальніше роздивимося у подальших наших зустрічах. Чим відрізняється чиста речовина? Це речовина індивідуальна, яка не містить домішок інших речовин. А суміш – це сукупність різних речовин, яка становить одне фізичне тіло. Порівняємо поняття суміш і складна речовина. Хімічні речовини та суміші відрізняються за складом. В хімічній речовині склад постійний, у суміші – змінний. За властивостями – в хімічній речовині властивості постійні, а у суміші залежить від складу. І за можливістю розділення – хімічні речовини фізично неподільні, а суміші можна розділити фізичними способами, такими як фільтрування або дія магнітом, або титрування і таке інше.
властивості металів. Метали мають, як ми вже з вами сказали, немолекулярну будову і подібні фізичні властивості. Усі метали, крім ртуті, це тверді речовини, які обов'язково мають металічний блиск, проводять добре тепло, деякі багато з них електричний струм. Їм характерна властивість така, як пластичність. Метали можна кувати, прокатувати у такі бляхи, витягувати у дроти. Властивості неметалів. Неметали не мають загальних фізичних властивостей. Вони докорінно відрізняються одні від інших. І вони не схожі на метали. У них немає металічного блиску, але виключення є йод. У більшості неметалів низькі електропровідність і теплопровідність. Більшість неметалів мають молекулярну будову. Такі речовини за нормальних умов є газами, наприклад, водень, кисень, азот, озон, фтор, хлор і всі інертні гази. Рідини можуть бути такі, як бром, або крихкі, легкоплавкі тверді речовини, такі як сірка, йод або білий фосфор. Винятки. В кожному правилі є свої винятки, як відомо. Да? Деякі неметали мають немолекулярну будову. Наприклад, червоний фосфор, сіліцій, алмаз або графіт. Такі речовини є твердими, тугоплавкими і нелидкими. Металічних елементів більше, ніж неметалічних. Отже, і простих речовин металів існує більше, ніж неметалів. Що ж собою являють складні речовини? Складними називаються такі речовини, до складу яких входять атоми різних хімічних елементів. Більшість хімічних речовин є складними. Багато складних речовин мають молекулярну будову. Хочеться зазначити, що органічні речовини в основному мають молекулярну будову. Також вуглекислий газ – молекулярна будова, вода – молекулярна будова, сульфатна кислота, нітратна кислота, хлоридна кислота мають молекулярну будову. Про органічні речовини варто сказати, що і природні, і штучні, і синтетичні органічні речовини в основному мають молекулярну будову, тобто складаються з молекул. Немолекулярну будову мають пісок або кремнезем, ми його називаємо сіліцій О2, а також усі складні речовини, до складу яких входять метали. Наприклад, кухонна сіль, по-іншому вона називається поварена сіль, або галіт, або хлорид натрію. Крейда, кальцій CO3, господі, питна сода, натрій HCO3 і багато інших. Зі складних речовин немолекулярної будови складаються мінерали і гірські породи. Що ж основного такого нам треба винести з сьогоднішньої нашої зустрічі? Ми повинні пам'ятати, що хімічна формула – це умовний запис складу речовини за допомогою хімічних символів, індексів і коефіцієнтів. І допоміжні такі елементи, як дужки. Називаючи хімічні елементи, якими утворена речовина, описують їх якісний склад, вказуючи індекси або використовуючи індекси, ми указуємо кількість атомів, і це ми називаємо кількісним складом. Речовину, утворену одним хімічним елементом або одним видом атомів, ми називаємо простою. Речовини, які утворені двома і більше видами атомів, ми називаємо складними речовинами. І числа перед хімічними формулами, які
записуються, називаються коефіцієнтами і показують кількість формульних одиниць молекул, атомів або іонів. Дякую за сьогоднішню зустріч, дякую за увагу, дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей, підписуйтесь на наш канал.